І так, дорогі друзі, громадська організація «Доса Закарпаття», тільки що ми почули одну фразу. Той охоронник поліції сказав, дозволяють оглядати машину, крім кабіни. Ми не знаємо, тобто, що там ще є в тій машині, ми не знаємо. Як мають оглядати ту машину, ми не знаємо. Ті охоронники з автоматами нагинали людей в Соли, в Гострина. Там, навірно, в кабіні є автомати, зброя є. Вони тут всемогущі, вони ж контролюють, такі врізки. Пиздять трубу наші українські крадуть, поприїжджали тут сюди якісь ровенські. І тут хоч що роблять, чудо, ми оглянемо тепер, і кабіну оглянемо, і машину, і їхні посвідчення. І походження, так. Ми все зробимо, вони сюди не поїдуть, то однозначно. І дуже просимо керівництво Закарпатської області об'єднати ці справи із Свалявською, адже ці люди, раз, два, от конкретно його фотографія є в Сваляві, він засвітився в Сваляві, бо у нас є фотки, докази. Зараз їдуть на свалявські хлопці, їдуть сюди цілим кортеджем, зараз вони всі будуть тут, братан. Бачиш, до чого доводить вибивання телефонів від активістів? Все дуже погано. Значить, ще раз, походження цієї деревини, ой, кажуть деревини, ту, блядь, цих труб, Старосамбірський район, ми знаходимося в Великому Березному, Закарпатська область, Великоберезнянський район. Між нами різниця 130-140 кілометрів. А їхали вони із сторони Ужгороду в Старосамбірський район. Щоб ви розумілися. Туди ж вони підвезли своїх посильних на Нивах з автоматами, вони думали, що розберуться, але не повезло, було багато людей і пішов сильний облом. Цей же водій, який сидить в машині, якщо ви передивитеся мої стрімери, які були раніше, конкретно сказав, а ви не знали, так у вас тут труба є. Труба в нас тут є, яку треба вирізати і вкрасти. А нам Гройсман говорить, що в нас немає грошей у державному бюджеті. Так куди цю трубу продали помимо нас? У нас дорог немає, от якраз ходимо по дорозі, дивіться. У нас нічого немає в Закарпаттю. Штучно роблять штучно-депресивні райони із Закарпаття. От, це ж видно, що тільки що з землі вона викопана, ця труба. Коротше, телефон сідає. Пізніше якісь там не будуть, вийдуть в ефір. Натомість запам'ять. Поліція просить розгрузити так, тому що є. Вони принесли якісь документи ліві фальшиві. А поліція хоче подивитися і оглянути машину. Вони не дають огляд машини. Тепер сказали, що труби можна оглядати, а кабіну ні. Що в кабіні, ми не знаємо. І будемо чекати, чим це все закінчиться. Натомість ми машину нікуди не випустимо, поки не буде повного розбирательства. Що робиться? І довожу до вашого відома. Дорогі поліцаї, прокуратура, треба перестати вже говорити. Це не мій район. Сусідні Перечинські мене не цікавить, що в Перечинському районі викопують труби, нехай там викопують. Головне, щоб мене не викопували. Якщо такий сигнал від нас отримали, ви маєте зразу докласти, навірно, є наверх. І верхи ваші мають зразу об'єднати справи і все призупинити до розборок на державному рівні щодо розкрадання державного майна. Бо потім буде так, як завжди. Ніхто нічого не бачив, ніхто нічого не чув, ніхто нічого не знає. Все. Коротше, далі буде, доєднуйтесь, разом сила. Дуже дякую хлопцям з Азова, які тут є, Закарпаття. Вони з нами, разом купа. Об'єднуйтесь, разом до перемоги.